саду Бернацького юні футболісти боролися за кубок Максима Єфімова 2020. Фінальні матчі другого турніру за кубок голови громадської спілки Асоціація футболу Донецької області, президента футбольного клубу «Авангард», народного депутата України Максима Єфімова відбулися 7 березня. Молоді футболісти змагалися за фінальні місця до останніх хвилин матчів. А битва за золото виявилася справді неочікуваною, оскільки переможець визначився лише після серії пенальті. У битві за бронзу на полі зустрілися команда Костянтинівського «Колоса» і краматорці з «Авангарду» Ю-14. З рахунком 1-0 перемогли краматорські футболісти. Перед матчем всю неділю готувалися, коли прорабатували всі схеми, проход, оборони, защити, нападення. Всегда в місті, всегда везде ходимо постійно, то в кіно, то ще десь. Команда з Бахмуту представляла Донецьке вище училище Олімпійського резерву імені Сергія Бубки. У битві за золото вони зійшлися з «Авангардом» Ю-15. Після фінального свистка на табло було по нулях, і переможця визначила серія пенальті. Усе вирішив один м'яч, який відбив воротар бахмутчан Денис Ануфрієнко. З рахунком 4-5 по пенальті перемогла команда училища імені Сергія Бубки. «Авангард Ю-15» взяв срібло. Ми не то, що зробили, то, що повинні були бути. Ми грали, типу, в бій вперед. У них хороша команда, є гравці, які в порядку. Ну, їх це не спасло сьогодні. Директор футбольного клубу «Авангард» Андрій Безсонний перед церемонією нагородження фіналістів привітав футболістів. Ви займаєтесь собой, вы растете над собой, вы растете все вместе. Дружба и те отношения, которые скрепляют вас во время игр, непременно помогут вам в жизни. Желаю всем успехов, желаю здоровья, желаю личного прогресса и мирного нам всем неба над головой. Звернув увагу Андрій Безсонний і на майстерність гравців команди Донецького вищого училища Олімпійського резерву імені Сергія Бубки. Приємно було наблюдати за вашей игрой сегодня, за вашим спортивным азартом и той интригой, которая была в последней игре практически до последнего удара. Приятно отметить мастерство нашего партнера спортивного интерната из Бахмута. Ребята, хотелось бы вас поздравить сегодня, пожелать вам успехов, пожелать тренерам не останавливаться на достигнутом и ставить себе планку выше на чемпионат Украины. Это подготовительная часть, часть подготовки. Поэтому результат, грубо говоря, роль большую не играл. Конечно, неприятно проигрывать кубок имени нашего президента. Но движемся вперед, главная цель – чемпионат Украины. За підсумками матчів, найкращими гравцями турніру серед молоді визначили Кирила Мазниченка з «Колосу», Дениса Гнатка з «Авангарду Ю-14», воротаря «Авангарду Ю-15» Саватія Гіріна і воротаря Дениса Ануфрієнка з команди училища імені Сергія Бубки.